Доброго дня, 13.30. В ефірі каналу «Поділля Центр новини», в студії ведуча Світлана Поробок. До Хмельницького міськрайонного суду ще не надійшов обвинувальний акт щодо колишнього начальника управління СБУ Хмельницької області Віктора Крайтора з Генеральної прокуратури України. Про це повідомила прес-секретар Хмельницького міськрайонного суду Алла Плінська. За її словами, вона кожні 10 хвилин моніторить вхідні документи. У Генеральній прокуратурі також не можуть вказати, коли саме обвинувальний акт надійде до Хмельницького суду, каже працівник прес-служби Генеральної прокуратури України Наталія Сукало. Ви ж розумієте, який величезний документообіг в Генеральної. Є різні випадки, скільки йде днів той документ, чи та справа, чи як, ви розумієте. Ну, я не можу вам, це не мої компетенції вам говорити, скільки буде надходити якийсь там лист чи ще щось. Будь ласка, пишіть нам інформаційний запит на електронну адресу, яка визначена, з переліком питань, і ми зберемо інформацію і вам надамо відповідь. Нагадаю, головною військовою прокуратурою Генеральної прокуратури України закінчено досудове розслідування у кримінальному провадженні за фактом подій, які мали місце 19 лютого 2014 року у Хмельницькому. Тоді під стінами управління СБУ в області було вбито двох активістів Революції Гідності. Це 72-річна хмельничанка Людмила Шеремет. Куля втрапила жінці в голову. Та 21-річний Дмитро Пагор з Чемеровецького району. Ще 10 поранено. Вчора обвинувальний акт щодо колишнього начальника управління СБУ Хмельницької області Віктора Крайтора скерували до Хмельницького міськрайонного суду. Віктору Крайтору висунуті звинувачення за частиною 2 статті 365 «Перевищення службових повноважень», частиною 1 статті 119 «Вбивство через необережність» та статтею 128 «Необережне тяжке тілесне ушкодження Кримінального кодексу України». Онлайн-опитування молоді щодо молодіжної політики Хмельницького запустила Молодіжна громадська рада спільно з проєктом «U-Report Ukraine», розповідає заступниця голови оргкомітету фестивалю «MyFest» Анна Левшун. Усі опитування є анонімними та безкоштовними, додає Анна Левшун. Молодіжна громадська рада спільно із проєктом «U-Report Ukraine» запустила опитування щодо молодіжної політики міста Хмельницького. Воно наразі вже активне у каналах «U-Report», це саме у Телеграмі та у месенджері Фейсбуку. Ось, до нього долучитись може кожен бажаючий. Якщо є безліч ідей, пропозицій, ініціатив, звичайно, долучайтеся. Усі запитання є анонімними, безкоштовними та онлайн-запитаннями. Ось, не потрібно там писати досить великі відповіді, все робиться дуже просто, в один клік. Просто обираєте правильний варіант відповіді, обираєте те, що вам близько, і даєте відповідь. Долучитися до опитування можна на офіційній сторінці «U-Report Ukraine» у Фейсбук та каналі Телеграм. У приватні повідомлення потрібно надіслати абревіатуру МГР, каже заступниця голови оргкомітету фестивалю «MyFest» Анна Левшун. Якщо ви хочете долучитись у Телеграмі, ви повинні знайти канал бот «U-Report-у» і надіслати коротке повідомлення із абревіатурою МГР. У Фейсбуці, у месенджері ви повинні спочатку знайти сторінку «U-Report-у» і далі у приватні повідомлення так само надіслати коротесеньку абревіатуру МГР. У день фестивалю з головної сцени заходу «MyFest» будуть оголошені результати опитування. Усі пропозиції стануть основою впровадження нових ініціатив молодіжної політики у місті, каже Анна Левшун. 3 з 6 учнівських проєктів за програмою «Юніор Старт» втілили школярі Солобковецької громади Ярмолинецького району за гроші сільського бюджету. На кожен виділили 10 тисяч гривень. Учні 3 шкіл громади протягом лютого-березня подали на розгляд 17 проєктів. В квітні, повідомляє начальниця відділу фінансів Солобковецької селищної ради Ірина Солоненка, комісія визначала переможців. Які проєкти вдалося реалізувати, дивіться в сюжеті. Школярки-дев'ятикласниці Стріхівців розробили проект з благоустрою пришкільної території. За виділені 10 тисяч гривень з бюджету селищної ради закупили дерева, кущі та квіти, а ще 2 лавки і 2 смітники. Сьогодні дівчата разом із друзями висаджують рослини на шкільному подвір'ї. Я б хотіла, щоб моє село було гарне, зелене, щоб не було мусору, як нас розкидають. Дівчата-випускниці школи 1-2 ступенів і навчатися в Стріхівцях не будуть. Юлія Дембіцька каже, старалися не для себе. Збиралися з друзями, сказали, що це подобається, що ми молодці, хвалили нас. Ми все одно будемо сюди приходити, у нас молодші сестри, є брати в цій школі, теж для них старалися. Десятикласники Богдан Клівцов і Степан Стрихарчук грають у настільний теніс в Солобковецькій школі. Вони – автори ще одного учнівського проєкту, який втілили. Купили сучасний стіл для гри в настільний теніс. Нам допомагали всі. Ми всією школою хотіли написати цей проєкт, адже теніс на це… Ну, багато учнів нашої школи грають теніс і хочуть до цього мати великі досягнення в цьому.
Степан Стехарчук каже, найважчий етап в програмі «Юніор Старт» був для нього на презентації проєкту перед комісією. Дуже хвилювалися, того, що проєктів було багато і з різних сіл. І ми думали, що можливо таке, що і ми знали, що можливо таке, що він не пройде, але на щастя він прийшов. Третій учнівський проект стосується створення радіовузла в Солобковецькій школі. Обладнання купили, приміщення для шкільної радіоточки ремонтують. Проект розробляла учениця Діана Веремчук. Ідея належить бібліотекарю Максиму Пянковському. Діти підтримали, вони захотіли, щоб в школі не було лінійок, щоб їх збирали на великих перервах. Із нового навчального року з радіовузла лунатимуть шкільні новини, музика, вітання з іменинами. Ведучими і кореспондентами будуть учні школи. Начальниця відділу фінансів Солобковецької селищної ради Ірина Солоненка каже, школярі подали на розгляд 17 проєктів, з яких 6 перемогли та отримали по 10 тисяч гривень на їх втілення. Перевага надавалася проектам, які спрямовані на поліпшення екологічної ситуації, а також які би сприяли фізичній активності учнівської молоді. Консультант проекту «Пульс» при Хмельницькому райвідділі Асоціації міст України Анна Сіра каже, керівники громад області впродовж останніх років активно підтримують молодіжні ініціативи. Молоді люди мають нестандартний підхід до вирішення питань і дивляться в майбутнє трошки інакше, ніж дорослі. Тому досить активно по області розвиваються програми підтримки молодіжних ініціатив, учнівських проєктів. Наприклад, одна із таких реалізується в Солобковецькій ОТГ – це програма «Юніор Старт». Програму «Юніор Старт» планують продовжувати, каже начальниця відділу фінансів Солобковецької селищної ради Ірина Солоненка. За її словами, в вересні з бюджету ОТГ виділять гроші на ще 6 проєктів. Світлана Поробок, Юрій Чорний, новини Поділля Центр. У молодіжній збірній України з футболу, яка вперше за роки незалежності держави стала чемпіонкою світу, грав не один представник Хмельницької області, як ми повідомляли. Президент громадської спілки «Хмельницька обласна федерація футболу» Ігор Хіблін повідомив, крім уродженця Нетішина Олексія Хохльова, на чемпіонат світу у складі збірної Ю-20 їздив в якості запасного воротаря футболіст родом із Полонного Владислав Кучерук. Це дуже приємна подія для Хмельниччини футбольної, для всієї України за часи її незалежності, те, що наша збірна України У-20 стала чемпіоном світу. Я думаю, що ще не всі в це повірили, бо це сумасшедша подія і дуже приємна. А ще дуже приємно сказати, що два наших вихованця нашої області, це Олексій Хохльов з Нетішина, тренер його Возний Володимир. Олексій Хохльов зараз він на контракті знаходиться в іспанському Алавесі. Захищав честь нашої країни на чемпіонаті світу і став чемпіоном світу. І також воротар з Полонного Кучерук Владислав, тренер Іваніцький Олександр. Він представник «Динамо» Києва, який також став чемпіоном світу. За словами Ігоря Хібліна, усім гравцям української молодіжної збірної присвоїли звання майстрів спорту міжнародного класу та вручили медалі за заслуги. Перші тренери футболістів, каже президент обласної федерації футболу, мають право на присвоєння звання заслужених тренерів України. Це нетішинський тренер Володимир Возний та полонський Олександр Іваніцький. На рівні таких змагань чемпіонат світу до третього місця. Перше, друге, третє місце дає можливість першим тренерам, навіть двом першим тренерам, стати заслуженим тренером України, які виховували цих. На цьому етапі вони легендарні, наші футболісти, вони прославили Хмельниччину і Україну. Це честь для тренера, який працює з дітьми. Нагадаю, молодіжна збірна з футболу за роки незалежності України вперше стала чемпіонкою світу. Востаннє українські футболісти вигравали такі змагання в складі молодіжної збірної СРСР в 1977 році. Міський шаховий турнір з нагоди Дня Конституції України стартував у Хмельницькому. Захід традиційно відбувається в місцевому шаховому клубі. На турнірі побував наш кореспондент Андрій Гуменний. На турнір зареєстрували 40 учасників. Більш про регламент змагання розповідає секретар Олександр Серафін. Сьогодні 4 тура, завтра 5. По 15 хвилин на партії. В середу граємо бліц. Це швидкі шахи. Вік спортсменів коливається від 6 до 80 років. Грають за рівнем підготовки, а не за віком, розповідає Олександр Серафін. У нас допускається не нижче першого розряду.
Ну, якщо прийде перспективний молодий з другим розрядом, то ми допускаємо, щоб молодь росла. Найстаршому учаснику змагань Івану Романову 82 роки. Для чого треба в першу чергу заспокоїтися? Ну, я переглядаю партії все рівно, навіть чемпіонів світу. Все залежить від налаштування на спортивну боротьбу за призи, за медалі, за грамоти, за те, щоб поспілкуватися з сильними шахістами. Ярослав Шевченко у шах грає 3 роки. Хлопець каже, ця інтелектуальна гра розвиває пам'ять і логічне мислення. Щоб читати, ну і мозок вірно розвивати. Хмельницькі шахісти мають високий рівень підготовки, розповідає президент міської шахової федерації Володимир Іванов. Перспектива дуже хороша, тут приймають участь і діти, які є і призерами чемпіонату України, от, і дорослі є призери чемпіонату України, ті, що приймають участь. Хмельницькі шахи стоять високо на Україні, от, ну, десь попадають в шестірку, от, іноді в трійку. Фінал змагань відбудеться 26 квітня. Андрій Гуменний, Дем'ян Цегольник. Новини «Я Поділля». Наостанок нашого випуску нагадую, що всі наші випуски ви можете переглядати в зручний для вас час в мережі YouTube, а всі наші матеріали на нашій сторінці Facebook, на нашому офіційному сайті та в мережі YouTube. До побачення!